23 листопада міський голова Юрій Фомічев після одужання провів першу онлайн-нараду з керівниками структурних підрозділів Славутицької міської ради та її виконавчого комітету, директорами комунальних підприємств. Коронавірус вніс свої корективи у економіку, недоотримує бізнес, зменшується надходження від єдиного податку. У 2020 році місцевий бюджет Славутича втрачає до 9 мільйонів гривень, тому необхідно провести інвентаризацію місцевих програм та заходів. Бюджет 2021 року готується, він теж буде непростий. Планується оптимізація чисельності в бюджетних організаціях. Генеральний директор міської лікарні Ярослав Вольський доповів про лікування хворих на COVID-19. 16 листопада надійшли перші кошти від Національної служби здоров'я України на стаціонарне лікування пацієнтів з COVID-19. З цих коштів здійснюється доплата медичному персоналу, закуповуються медичні препарати. У центрі уваги адміністрації – забезпечення лікарні киснем. З 30 ліжок ковідного відділення 25 підключено до кисню, тобто наша лікарня виконала умови контрактування з НСЗУ. На сьогодні захворіло на COVID-19 30 медичних працівників, з них 9 лікарів. З 4 рентген-лаборантів хворіє 3. Це вносить свої корективи у роботу рентген-кабінету. Дякуючи головному державному санітарному лікарю Віктору Ляшку, вдалося домовитися, що ПЛР-тести будуть направляти до Чернігова. Про ситуацію у навчальних закладах. Стан захворюваності щоденно моніториться. У понеділок у порівнянні з п'ятницею спостерігається незначне зменшення захворюваності. Наразі хворіє 9% учнів, з них 8 на ковід, 12 вчителів, 3 на ковід. Один клас виведений на самоізоляцію на дистанційне навчання. У листопаді за рахунок обласної програми ліцей отримає обладнання для харчоблока та навчальне і комп'ютерне обладнання для кабінетів біології та географії. За інформацією начальника відділу культури, національностей та релігії Ніни Баришевської, 28 листопада у краєзнавчому музеї в режимі онлайн відбудуться заходи до Дня пам'яті жертв голодоморів. Розпочалася робота з підготовки до новорічних свят, які пройдуть у режимі онлайн. Але ялинка на центральній площі буде.